Запали своє ім'я. Вже 26 років поспіль фестиваль «Зорепад» дарує місту та всій Україні нові таланти. За роки існування участь у конкурсі взяли більше 15 тисяч юних дарувань. У цьому році учасники від 14 до 35 років дивували журі вокальними, танцювальними та акробатичними номерами. До фіналу потрапили найкращі артисти області. Що підготували цього року, дізнавалась Катерина Лук'янець. На сцені Палацу культури «Орбіта» Дмитро Волканов виконує хіт Арсена Мірзояна «Джеральдіна». Поштовхом для створення цієї пісні став лист Чарлі Чапліна до своєї доньки. Вона про кохання до мистецтва, світ можливостей та жагу до перемоги. Саме це свого часу й надихнуло хлопця, закоханого у музику, спробувати власні сили на Запорізькому фестивалі «Зорепад». Музыка – это как бы часть меня. Вот я не могу, вот я даже, можете заметить, с наушниками все время, то есть музыка – неотъемлемая часть. Я все время должен слушать, петь, что-то думать о музыке, рассуждать, ну то есть в таком плане. Запалити свою зірку на Запорізькому естрадному небосхилі вирішили і дівчата з танцювального колективу «Карамель». Приїхали до Запоріжжя з Мелітополя. Не гаючи часу, танцівниці репетирують виступ просто у коридорі палацу. Кажуть, «Зорепад» – це перший крок до всеукраїнської сцени. Адже саме з цього конкурсу колись розпочала свою кар'єру співачка Альоша та інші відомі зірки. Переполняет радость, потому что мы хотели выступить на этой сцене. Мы очень рады, что мы сюда попали, и спасибо большое организаторам, что нас позвали. Виступ за виступом конкурсанти намагаються вразити журі своїми номерами, адже до фіналу фестивалю пройшли лише 65 учасників. І тепер у юних зірок почалась справжня доросла боротьба. Члени журі уважно спостерігають за кожним номером. Незалежно від жанру постанови, будь-то пісня, танець чи акробатика, вони придивляються до найменших деталей. Кажуть, з кожним роком професіоналізм артистів зростає, тому оцінювати номери стає все важче. На протяжении всего года мы просматриваем участников, тем более, что у нас есть лига дебютантов и лига лауреатов. И когда мы ездим на отборочные туры по области, то мы стараемся уже привнести какие-то новые элементы, чтобы именно участники, которые будут уже в финальном туре, то они могли бы показать уже достойный номер. А побачити на власні очі кращі виступи талантів з усієї області запоріжці зможуть 11 листопада. Саме цього дня відбудеться гала-концерт фестивалю «Зорепад» у Палаці культури «Орбіта». Катерина Лук'янець, Сергій Регеда, телеканал ЗЕТ. До акцентів приєдналися Володимир Артем'єв, заслужений працівник культури України, та Ярослав Грабський, виконуючий обов'язки директора обласного центру молоді. Вітаю вас, панове. Доброго дня. 26 років для фестивалю – це така солідна дата досить. За цей час не намагалися виходити на всеукраїнський рівень? Можливо, з обласного вже виросли трошки? Я би відповів, якщо можливо, трохи про 26 років. Якщо казати чесно, фестиваль старший за мене. Приступаючи до роботи, ти об'єктивно розумієш, що 26 років жити в якомусь фестивалі, тим паче музичному, можливо, він втрачає актуальність. Але побачивши всередині, і не тільки всередині, а й зовні, можливість тих дітей, тих підлітків, які долучаються до естради. Тому що естрада – це питання не тільки вокалу, це і хореографія, це і циркове мистецтво. І ми розуміємо, що фестиваль потрібен. І наразі, 26 років, він повинен, звісно, трансформуватися до питання сьогодення та актуальності, але він точно є тим уже брендом, який є на Запорізькій області таким кузнею талантів естрадних, і він точно потрібен. Актуальність як ще підтримується? Можливо, я так розумію, попит просто є на такі речі у Запоріжжі? Попит є, тому що ми повинні розглядати два важливих моменти, і ми їх для себе виокремлюємо. Перший момент – це, звісно, доступність молоді, підлітків до естради, до можливості свого розвитку. Тому що місто Запоріжжя надає таку можливість. Ми маємо багато будинків культури, ми маємо інформаційні майданчики різного рівня. Від телеканалів до якихось інтернет-майданчиків, де можливо виступати, де можливо надавати свою інформацію до людей. А якщо брати, наприклад, райони, у нас в області 21 район, який має свої творчі колективи, який має свої будинки культури, і, відповідно, він повинен надавати розвиток для молоді. Ми стикаємося інколи з такими моментами, коли
молодий колектив каже, маючи ідеальний номер, ми йому одразу відбираємо фінал і питаємо, чому ви далі не розвиваєтеся. Вони скажуть, так у нас нема де це показати. Тобто виступів майже немає. Окей, ми показали його там на День району, на День села, показали в школі на випускний, все. І тоді таланти гаснуть, на жаль. Тому є така тенденція, що, наприклад, Володимир Євгенович зміг запалити декілька талантів, які бризнули своїм полум'ям не тільки на Запорізьку арену, на всеукраїнську та всесвітню. Тому я думаю, що актуальність не може втрачатись, тому що це, звісно, не фестиваль всеукраїнського міжнародного рівня, але це є фестиваль рівня обласного, який досить міцно вкорінений вже в поняття естради, в поняття творчого, музикального розвитку молодої людини нашої області. Тобто це такий своєрідний стартовий майданчик для зіркової кар'єри. Конечно. Это очень самое главное, что если он в Великобелозерском районе и дальнее село, он приезжает на отборочный тур, на финальный тур, на гала-концерт, он уже себя чувствует артистом. Чувство артиста – это самое главное, это дух, понятие такого счастья, что ты на сцене, тебя слушают, тобой радуются. И ты тоже в таком же ажиотаже находишься на сцене, уже уходишь за кулисы и говоришь, меня приняли как артиста. Это самое важное. А в дальнем селе ты уже артист, ты уже звездочка, ого, вот это да. Відчули себе артистом на Зорепаді и далі що? И потом Снова происходит развитие, потому что сегодня уже интернет. Если 26 лет тому назад играли на магнитофонах, на бобинах, на кассетных, ехала кассета, которая задерживала тональность, и дети все равно пели и радовались этому. При сегодняшних технологиях, при интернете, они наоборот еще больше раскрываются. Сегодня этот талант просто сочинил какую-то песню или протанцевал какой-то фрагмент танца, выложил на YouTube и порвал весь YouTube. Ну и все. Вот вам. Чи збирають? Точно можемо сказати одне. Ми в своїх задачах не ставимо створити зірку світового масштабу, але ми надаємо майданчик будь-якої талановитій молодій людині познайомитись з лейбами, з продакшенами, які в подальшому, це ж видно досить. Ми чітко всі розуміємо, коли ми бачимо гарний виступ, який є відповідного рівня, то ми точно можемо вже запропонувати лейбову продакшену, взяти під своє крило і розвивати подальші творчі здібності. Тому це найвкрай важливо. Ми такий майданчик надаємо. Відповідно, на гала-концерт, який відбудеться 11 числа в Палаці культури Дніпроспецсталь у першій годині дня, ми такі лейби і продакшени запрошуємо. Вони, відповідно, є почесними гостями, і вони потім вже кожну зірку окремо проглядають. І тут нам ще головніше розуміти, що це не є фестивалем дорослого рівня. Це, безумовно, середній рік учасників десь 17-18 років. Це є ще початковий етап, коли ще тільки талант розкривається, і ми в подальшому можемо побачити там рік-два після активної, наполегливої праці, що є дійсно гідний виконавець або гідний естрадний колектив, який має високі досягнення в своїй професії. Як ви ставитесь до місцевих талант-шоу? Запитали наші журналісти у запоріжців. Чи полюбляють такі заходи наші земляки? Дізнаємось за мить. У меня сестра с маленькой дочкой ходит на детские концерты, на театральные представления. В общем, я об этом знаю, но сам не посещал. Возможно, они существуют, но, к сожалению, не сталкивался. Я слышал о подобных мероприятиях, но никогда на них не бывал и не участвовал. Единственное, что я смотрю, это только «Украина мой талант». Ну, а там выступают уже разные люди, запорожцы и там все остальное. Давно не ходил, хожу на некоторые ярмарки. Бывает иногда в моем университете ЗНУ часто делают всякие там концерты, поют, танцуют. Панове, а Зорепад аншлаги збирає? Чи є попит серед запорізького глядача на такі концерти? Фінали, гала-концерти? Робити, ти думаєш, Володимир Євгенович за 26 років точно надасть таку відповідь. Тому прошу. Конечно, всегда приходят те, кто болеет за своих артистов, которые уже попали в финальную часть и на гала-концерт. И очень много зрителей приходит, и студенты приходят, и учащиеся лицеев,
и школьники, ну, и взрослые, и бабушки, и дедушки приходят и с большим удовольствием смотрят на эти таланты. Ну, Зорепад запалив уже не одну зірку. Ми чули в сюжеті, що Альоша починала з цього, так би мовити, стартового майданчику у кар'єрі. Хто ще є у нас? Я думаю, це слово... Звичайно, це пане діти Володимире. Володимира Євгеновича, тому що побачив. Дело в том, что очень много и артистов, которые сейчас уже работают в шоу-бизнесе. Ну, одна из ярких звезд – это Александр Панайотов, который очень себя проявил на сегодняшний день, даже будучи, ну, ждал момента, когда все-таки он сработает очень хорошо. И он не чурался никогда того, что если он на фестивале выступает, и что-то у него не получалось, ничего, он всегда был с таким напором, постоянно работал над собой, постоянно над своим имиджем работал, и мы стараемся привить этот имидж. Ну, такой солист группы «Мозги», как дядя Вадя. Так что он всегда был веселый, всегда находчивый. И в детстве, когда на репетиции сидел, все время дразнил ребят. А-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Вот вам и песня «А-тя-тя-тя-тя» с детства. Понимаете? И очень много. Ну, продюсер Ольги Поляковой, это Михаил Ясинский, тоже прошел горнило звездопада, группа «Соджеры». Владислав Сотников тоже, вот, понимаете, видите, очень огромная обойма, которая в городе Киеве сейчас производит. Очень хороший продукт, і ми впереді планети всієї. Скажіть, а це все запоріжці? Тобто я маю на увазі жителі Запоріжжя? Ну, Хто-небудь із таких районів віддалених вдавалося ставати зірками? Сергей Шамрай, аккордеонист-инструменталист, он лауреат международных конкурсов, очень прекрасный инструменталист. Андрей Шамрай с Гуляйполя тоже, голос краины. Так что у нас есть очень много достижений. Просто нехватка времени эфирного, поэтому если всех перечислять, то я думаю, что мы очень долго будем здесь сидеть. Є сенс брати участь у таких фестивалях усім, хто має талант співочий, танцювальний або ж акробатичний, як... Конечно, ну что, ну это же самое главное, это же дух сцены никуда не денешь. Когда молодой человек, не стесняясь, вышел на сцену и проявил себя, и тем более, что у него зародилась искорка такая таланта, ну, это самое важное. Он что занимается серьезным делом, он несет доброе. Это же главное для нас. Можливо, у майбутньому Зорепад стане одним із найпопулярніших талант-шоу України. А які талант-заходи вже зараз б'ють рейтинги, зараз дізнаємося з матеріалу моїх колег. Україна має талант. Започатковане шоу 2009 року. З тієї пори вийшло 7 сезонів шоу. Це дочірній проєкт британської телепередачі Саймона Коуела «Британія має талант». 8-й сезон української версії програми має назву «Україна має талант. Діти» та присвячений творчості дітей. X-Factor – українська версія британського проєкту «The X-Factor» – музичного талант-шоу, основною метою якого є пошук і розвиток пісенного таланту конкурсантів. Всі конкурсанти обираються шляхом публічних прослуховувань. Шоу стартувало у 2010 році. Танцюють всі. Українська адаптація американського шоу «Гадаєш, ти вмієш танцювати?» Учасником може стати кожен, хто береться довести, що вміє танцювати. Шоу щороку визначає найулюбленішого танцюриста України шляхом телефонного голосування глядачів. «Голос країни» – головна відмінність проєкту в тому, що участь у шоу забезпечують насамперед вокальні здібності та талант. Зовнішність і вік учасників мають вторинне значення. Шоу є українською адаптацією формату «The Voice», створеного у Нідерландах. Україна стала 3-ю країною, де втілено цей формат. Панове, багато дуже талантів у нас, але є, мабуть, якісь особливі артисти, які одразу впадають в око, яких ви бачите потенціал. Що ви з ними далі робите? Що ви їм пропонуєте, щоб вони не загубилися на Запорізькій арені і далі крокували на всеукраїнську і так далі? Ну, у нас, например, сегодня цирковой жанр очень
сильно развился. Саме в Запоріжжі. Да, в Запорожье. И дело в том, что директор цирка приглашает артистов этого жанра выступать в Запорожском государственном цирке. Поэтому это уже уровень. Ви запрошуєте його у якості гостя на Зорепад? Нет, это участники Зорепада, она их приглашает. Она Вона видит, сама дивиться і відбирає собі артистів. уровень такой очень интересный происходит, очень высокий исполнительский уровень, понимаете? Поэтому директор цирка очень грамотный в этом человек, знает, что это такое. Дивиться у перспективу. Да, и приглашает в программу, которая проходит для зрителей города Запорожья. Вот в чем дело. А чи є якийсь подальший шлях? Ну, наприклад, обласний рівень пройшли і далі фіналісти кудись відправляються? Відповідно, у нас такого шляху немає. Ну, ми не маємо зараз можливості вузько забезпечувати. Тобто центр, ми ж все ж таки позиціонуємо себе як обласний центр молоді, а не як кузня співочої або такої іншої естрадної еліти України. Але ми можемо надати певні рекомендації, ми можемо надати точно певні слова подяки, і ми точно можемо надати певну матеріальну підтримку, якщо така людина потребує свого творчого розвитку подальшого, мінімальне забезпечення якихось її потреб, можливо, центр молоді, звісно, це надавати і в подальшому розвивати цю людину. Тобто ми повинні розуміти, що основним профілем нашої діяльності є підтримка і розвиток молоді не обдарованої, як тако називають, а того середнього шару, який повинен мати свій потенційний розвиток з часу, коли він приходить зі школи або з пар, і доки він не лягає спати, ми повинні його розвивати і надавати таку можливість, щоб він проводив свій час змістовно, якось ґрунтовно. А кувати професійний зірок, ми розуміємо, що нас точно не вийде краще з топовими лейбами, які є на теренах України або на теренах російськомовного Ютубу, російськомовного світу. Тобто ви рекомендуєте учасникам крокувати далі, мабуть, інші талант-шоу спробувати для себе? А дело в том, что мы всегда им даем дорогу. Если есть у нас возможность, мы говорим, идите вот на этот конкурс, идите на этот кастинг, идите. Потому что мы даем вам стартовую позицию. Вы просто, когда, будучи уже на сцене, реализовали свой потенциал, они уже спрашивают, что дальше делать. Мы всегда им говорим, что дальше делать. Обязательно говорим. И консультируем, и все делаем так, как это надо. Потому что мы уже формат этих всех конкурсов и всех проектов знаем. Не понаслышке, а как бы ощущали. Да. Поэтому мы всегда открыты, мы всегда готовы помочь. Це, мабуть, і стосується тієї матеріальної підтримки. Якщо ви відряджаєте, якщо можна так сказати, людину на талант-шоу всеукраїнське, то ви можете його трішки якось стимулювати фінансово, якщо немає можливості такої. Ми маємо шукати такі шляхи. Дивіться, кожен випадок є індивідуальний, в залежності, чи то є організаційний внесок, чи то є послуги на відрядження, послуги на транспортні. Окремо по кожній людині можливо проглядати, і така можливість є. Відповідно, бюджетне законодавство тут нас максимально стіплює щодо виконання все ж таки цільового використання коштів, але індивідуально по кожному виступаючому ми можемо розглядати такі варіанти щодо і підтримки матеріальної та технічної. От стосовно підтримки, можливо, на місцевому або обласному рівні є якась програма, яка все-таки спрямована на підтримку таких талантів, вона точно на розвиток, якось нею потрібно користуватися? Вона точно є, а вона є профільна. Вона є, я думаю, що є люди, які відповідають за культуру, є департамент культури, він є профільний, він керує повністю діяльність філармонії, будинків культури, театрів, і точно є програма, і точно є кошти, і вони навіть виділяються. Але ми все ж таки повинні розуміти, що ми є профільним закладом, який займається розвитком молоді, а не професійних талантів. Але такі є, і якщо шукати, то, я думаю, в культурі точно можна знайти. Зацікавленість є в таких людях, в талантах, щоб далі нашу область ми повинні розуміти, що представляти, мати її гарний приклад і мати людину, яка представляє тебе не тільки в Запоріжжі, в Україні, на світовій арені. Ми розуміємо, що найголовніше, коли тебе підписують або титулують Запоріжжя, це вже класно. Тобто, чувак, мабуть, мій знайомий, класно, а ти з мого міста. Це дуже великий рівень, коли навіть артисти кажуть, ні, я там не з України, я не з Києва, титуйте мене Запоріжжя, або титуйте мене, наприклад, Мелітополь. Це взагалі дивно, але є такі, коли поважають своє місто, поважають свою малу батьківщину, і, відповідно, це найголовніше.
Дякую вам, панове, за змістовну розмову, за те, що сьогодні завітали до нас. На все добре. На все добре. Дякую. Володимир Артєм'єв, заслужений працівник культури України, та Ярослав Храпський, виконуючий обов'язки директора обласного центру молоді, були в нашій студії. А нам час прощатись. Завтра заакцентуємось на нових темах, тож не пропустіть, буде цікаво й інформативно. Я бажаю вам творчих успіхів, приємного вечора, до зустрічі.